Всім доброго дня. Мене звати Віктор, це моя дружина Оксана, фамілія наша Теличко. І цим коротким відео ми би хотіли звернутися до всіх небайдужих. Жительці нашого села, села Лучин, Попельнянського району Житомирської області, де ми проживаємо, у неї є хлопчик 11 місяців, який дуже хворий, в нього складна хвороба нирок. І вже пройшли дуже багато операцій, дуже багато всяких робили лікувань, але висновок тільки один, що потрібна пересадка нирок. Їздили вони і в Європу, там назначили дуже дорогу ціну, 150 тисяч євро за операцію, але зараз знайшли можливість зробити операцію в Білорусі за 60 тисяч євро. І цю суму треба як можна швидше набрати, щоб записати хлопчика на чергу, щоб встигнути все-таки спасти йому це життя. Ми звертаємося до всіх небайдужих, хто скільки може. Любою сумою будуть дуже раді допомогти. Нижче ми кидаємо цю всю інформацію про хлопчика і також карточки, на які можна скинути кошти. Також є телефон, ви можете зателефонувати, провірити цю інформацію, якщо ви, наприклад, у вас є якісь сумніви. Тому давайте ми всі разом скинемося і допоможемо цій людині, тому що ми всі ходимо під Богом, ніхто не знає, що нас чекає завтра. Тому хай Бог вас всіх благословить і воздасть вам во сто крат того, що ми можемо робити сьогодні добро, поки ми всі живі і здорові.